5 грантових проєктів реалізують протягом 3 років на Закарпатті за кошти Євросоюзу в рамках програми прикордонного співробітництва ЄСП Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Це результат другого конкурсу програми, розробленої на 2014-2020 роки. Серед проєктів смарт-музей як спосіб збереження культурної спадщини. Розраховано 6 музеїв з 3 держав – України, це замок Паланок в Мукачеві, та ще 5 музеїв Угорщини та Словаччини. Бюджет – 860 тисяч євро, з яких час частка нашої держави – 280 тисяч. Реставрації нижнього двору замку Паланок, який зараз перебуває в аварійному стані. І сподіваюся, що дуже швидко ми ліквідуємо цей стан. І у тих приміщеннях, які будуть відремонтовані, ми створимо нові експозиції вже цифрового характеру, сучасні, які будуть цікавими для споглядання і вивчення історії нашого краю. У партнерських організаціях будуть так само впроваджені цифрові рішення в експозиціях, кожна з них буде унікальна. Спільні заходи щодо запобігання стихійним лихам у транскордонному басейні річки Уж – ще один грантовий проєкт, який реалізує спільно зі словацькою стороною за 3 роки. Його бюджет – майже 1 150 000 євро. Пов'язаний з опрацюванням зон затоплення, зон ризику по європейським методикам, які стосуються басейну річки Уж в цілому і безпосередньо міста Ужгород. Також в результаті досліджень, які будуть виконані, це досить великі геодезичні роботи треба зробити, аерофотозйомки, карти, процеси моделювання різних ситуацій, чи то паводки, чи то межень. І на підставі цих всіх змодельованих ситуацій розробити конкретні програми для населених пунктів, як їм поводитись в тій чи іншій ситуації. Влаштування споруди, така підпірна споруда, яка б дозволила в літній період піднімати воду і в межах міста Ужгорода створити нормальне плесо, нормальну глибину, ну хоча б до метра. Також серед проєктів – екологічна оцінка відновлення природних ресурсів у Солотвині, подолання бар'єрів, поліпшення мобільності прикордонного регіону, транскордонне шосе з велодоріжками у місті Виноградів, Bike Accent – мережева співпраця для доступності велосипедів. Загалом 5 проєктів реалізують у рамках програми прикордонного співробітництва. 29 серпня в Малому залі Закарпатської ОДА грантові контракти підписали представники облдержадміністрації та спільного технічного секретаріату програми прикордонного співробітництва ЄСП Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна на 2014-2020 роки. Програма транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна завершила свій період 2007-2013 років. Всього в нашому регіоні за цей період було здійснено понад 80 проєктів на загальну суму 26 мільйонів євро. У 2017 році відбулися 2 конкурси проєктів вже нового періоду програми 2014-2020 років. За їх результатами у Закарпатті буде реалізовано 4 великих інфраструктурних проєктів, які будуть профінансовані з коштів Європейського Союзу. Грантові проєкти, які реалізують у 2019-2021 роках, – результат другого конкурсу програми. На 4 країни виділено 45 мільйонів євро. З них понад 3,4 мільйони підуть на Закарпаття. Хочу зазначити, Закарпаття у рамках нашої програми у пріоритеті, адже бере участь у всіх 5 проєктах. Це дає мені надію, що наша майбутня співпраця буде дуже тісною і надалі буде розвиватися у багатьох напрямах. Третій конкурс програми прикордонного співробітництва стартуватиме у вересні. Його бюджет – 20 мільйонів євро. Тож готуйте заявки.